Доброго ранку, 8:30. На Суспільному телебаченні «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. В обласному центрі перекриють рух транспорту через переїзд Богданівці-Хмельницький на Копистинському шосе. Причина – проведення ремонтно-колійних робіт. Про це повідомила головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю Хмельницької міської ради Ольга Саліпа. За її словами, роботи триватимуть з 9 години ранку до 17 вечора. Перекриту ділянку дороги водії зможуть об'їхати Вінницьким шосе та вулицею Трудовою. Із 8 до 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 8, 9, 15, 16 грудня з 16 до 20 години, а також 13, 19 грудня з 17 до 21 години. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. В одній із них на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці є травмовані. Подробиць патрульні поки не повідомляють. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому. Люди в ній не травмувалися. За словами прес-секретаря, патрульна поліція за ніч на території обслуговування відомства виявила 3 нетверезих водіїв. Поліцейські зафіксували 37 випадків порушень правил дорожнього руху, а в обласному центрі службу 102 за ніч викликали 41 раз. Містяни скаржилися на порушення тиші, поєтики в громадських місцях та сімейні сварки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 7 дітей – 4 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 200 грамів. 3 власникам приватних будинків компенсували частину витрачених коштів за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За програмою Хмельницької міської ради, з початку 2018 року власникам відшкодовують 10% суми від витрачених на матеріали грошей. Перший, хто отримав відшкодування 50%, ми цікавилися, тому що він нам подав тільки на відшкодування того, що ми можемо відшкодувати, вартості матеріалів. Він вложив під станцію 1,5 мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку, він відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проєкт у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування, так як от у нього була вартість меншою. Ну, чим більше люди вкладають в ці проєкти, тим швидше є термін окупності. Твори відомих рок-виконавців гратимуть у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Про це повідомив диригент оркестру Леонід Деркач. За його словами, рок-композиції гратимуть уперше. Окрім артистів оркестру, до участі у концерті запрошені й нові музиканти. Виконавці будуть наші солісти театру – Ірина Шкурчук, Марина Годованюк, а також запрошений соліст буде Іваскевич Сергій. Ось, також Герасимюки, брати Андрій та Аркадій Герасимюки, які здійснили оркестровки всієї програми цього концерту. Ось, також буде брати участь муніципальний камерний хор під орудою Ігоря Цмура. Чемпіонат області з шашок відбудеться завтра в Кам'янці-Подільському. Про це повідомляє президент обласної федерації шашок Анатолій Дубовий. За його словами, змагатимуться учні всіх шкіл Хмельницької області та один учасник дошкільного віку, якому 4 роки. Переможці обиратимуть за наступним принципом – кращий район, місто та школа. Нагороджувати переможців будуть в неділю 9 грудня. 150 спортсменів з Хмельницької та інших областей України сьогодні в 11-й годині розпочнуть легкоатлетичні змагання в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Там стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима», повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилися обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. Учасники матимуть відповідну для закритих приміщень програму «Стрибки» та «Біг». Урочисте відкриття змагань заплановане сьогодні на 13:30. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами на цьому прощаємося до 13:30.